Піротехніка, яку звикли викидати, теж може працювати на перемогу. У Черкасах волонтери просять містян приносити непотрібні комп'ютери, планшети, мобільні телефони. Усе це сортують, за можливості ремонтують або розбирають і продають. А виручені гроші конвертують у допомогу нашим бійцям. До процесу переробки залучили студентів і школярів. Чим уже вдалося допомогти фронту, подивіться. Третьокурсниця Вікторія зосереджено розбирає корпус старого ноутбука. Найважче, каже дівчина, знайти всі гвинтики кріплень. Збираю ноутбуки, бо це є спосіб волонтерства свого роду. Якась допомога, яку я можу організувати. Так як я не можу щось ремонтувати, я можу просто допомогти людям скоротити час і займатися роботою, яку можу зробити. На розбір одного ноутбука може піти кілька годин, але свого часу молоді не шкода. Та й у навчанні така практика згодиться. Є опит розборки і вже не так боюся щось зламати. Ми знімаємо материнську плату, яка в принципі завжди йде на переробку. Знімаємо приводи DVD, вони теж не потрібні, більш всього наведуть на переробку. З потрібного може бути лише жорсткий диск та оперативна пам'ять, які можуть піти на другі ноутбуки. Ініціатором проєкту зі збору старої техніки став викладач одного з черкаських вишів Григорій Заспа. Чоловік каже, те, що більшість користувачів вважає за непотріб, може згодитися на добру справу. Є стара техніка, яку можна перекомплектувати, можливо, в такому вигляді, в якому її принесли, вона дійсно нікому не потрібна. Але коли ми її перекомплектовуємо, то ми робимо такі речі, які військові можуть реально використовувати. Ну і крім того, ми її ще намагаємося робити таким чином, щоб дбати за навколишнє середовище, тобто ми ні в якому разі не викидаємо акумулятори на смітник. За місяць після оголошення збору містяни принесли вже сотню комп'ютерів, майже стільки ж ноутбуків, а от телефони вимірюють не одиницями, а кілограмами. Їх назбиралося вже півцентнера. Кожен пристрій оглядається і після того на нього наліплюються отакі бірочки. Це може робити я або можуть робити мої помічники, студенти, наприклад. І ці бірочки говорять про те, наскільки працездатна ця річ, яка її конфігурація. І за цим можна вирішити, що з нею в подальшому робити. Усе, що не можна відремонтувати, здають на брухт чи переробку. Завдяки вирученим коштам вже вдалося закрити частину збору на дрони та бус для наших захисників. А десяток відновлених комп'ютерів передали у військові частини. Робота у комп'ютерів, які у військових частинах, не складна. Тому комп'ютери секонд-хенда, вони добре підходять для цієї роботи. Бувають і втрати, і все, що завгодно, і комп'ютери постійно потрібні. Нині у Черкасах діє 7 пунктів, де збирають стару техніку. Це університет, кілька шкіл та волонтерський центр. І до збору і сортування, крім студентів та співробітників університету, долучилися черкаські школярі та пенсіонери. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».